Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тисячі машин. Польща може закрити кордон для України. Польська регулярна армія розгортається по всьому периметру, в першу чергу поряд із білоруським кордоном. Втім, колони техніки помітили і поблизу українського. В уряді Польщі прокоментували заяву президента України Володимира Зеленського про те, що у ситуації з зерном дехто в Європі допомагає готувати сцену для московського актора. Коментуючи висловлювання президента України, що дехто в Європі допомагає готувати сцену для московського актора, Мюллер сказав, сподіваюся, що ці слова не стосуються Польщі. Назва нашої країни там не згадувалася, тому я не хотів би їх так сприймати. Від самого початку в конфлікті, який спричинила Росія, ми поводилися так, щоб зберегти безпеку Європи, України, але також і Польщі. Я вважаю, що в таких ситуаціях завжди потрібні холоднокровні заяви, додав речник польського уряду. Він переконаний, що Польща в цій ситуації діє продумано. Так, Мюллер сказав, що поляки допомагають Україні у військовому плані, аби вона могла захистити себе і їх від Росії. Однак в економічних, сільськогосподарських питаннях ми повинні захищати польські інтереси, зазначив речник польського уряду. Крім того, у Польщі погрожують розширити список продуктів, які заборонено ввозити з України. Варшава хоче, аби українська влада не загострювала конфлікт. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Моравецький відреагував на виступ президента України Володимира Зеленського на Генасамблеї ООН. Він нагадав про допомогу Польщі і наголосив, що його країну не можна назвати байдужою державою. Ми все ще віримо в перемогу України, ми допомагаємо, але наш інтерес, інтерес польського селянина, польського села, поляків має бути найважливішим і завжди є найважливішим для нас. І так буде, хоч би хто говорив у світі, бо ми не схиляємося ні перед тим, хто зі Сходу чи Заходу, ми діємо лише в інтересах поляків, сказав прем'єр. Моравецький зазначив, що Польща готова надалі допомагати Україні, але не ціною дестабілізації польського ринку. За його словами, експортне ембарго зберігатиметься до тих пір, поки будуть напрацьовані механізми співпраці. Польський прем'єр також застеріг українську владу від розпалювання ситуації. Я попереджаю українську владу, якщо вона посилить конфлікт, ми додамо більше продуктів під заборону на експорт на території Польщі, підкреслив він. Польський президент Анджей Дуда у вівторок захистив рішення Варшави запровадити односторонні обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції, яку Київ оскаржує в межах Світової організації торгівлі. Про це Дуда сказав на брифінгу для польських ЗМІ. За межами штаб-квартири ООН у Нью-Йорку повідомляє «Європейська правда» з посиланням на РАРА. Президент Польщі порівняв Україну з потопельником, пояснивши, що кожен, хто колись брав участь у порятунку того, хто тоне, знає, що він неймовірно небезпечний, що він може затягнути себе на глибину. Це трохи схоже на ситуацію між Польщею та Україною. Україна перебуває під російським нападом, без сумніву, в дуже складній ситуації, хапається за все, що може. Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна обурюватися, вважає Дуда. Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від того, хто тоне? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб той, хто тоне, не заподіяв нам шкоди, тому що якщо той, хто тоне, заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги. Тому ми повинні дбати про свої інтереси, ми будемо робити це ефективно і рішуче, заявив він. Дуда також визнав, що, незважаючи на свої плани, не міг зустрітися з Володимиром Зеленським з організаційних причин затримки у графіку виступів лідерів на Генеральній асамблеї ООН, але не виключає, що зустріч відбудеться пізніше. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!